Слава Ісусу Христу! Я хотів би більше з вами сьогодні поговорити про ті насущні питання, які найбільше турбує людей. Перше з них таких питань, які я не хотів би більше звернути увагу, витягуємо і читаємо. Чи є гріхом казати неправду на допиті в полоні? Сама неправда належить дияволу, а Бог є істина, або коли прикладом є сам Ісус. Він мовчав на ті слова, які він бачив, що йому не треба говорити. Так само ми промовчати, там де промовчати, де сказати, там і треба сказати. Тому пам'ятаємо, що ми маємо любити Бога і наслідувати Його навчанню. Бо коли ти говориш неправду, в цій неправді є багато зла, в самій вже неправді є лукавство, є хитре. Я розумію, захистити якби себе, лучше промовчати, віддати в руки Богу і видержати, наскільки це можливо. А якщо тобі вже прийшлося поза твої сили це зробити, то гріха не буде в цьому. Бо є поза межі наших сил. Тому хай Бог благословить і допоможе ті, що попали в полон. Сили, як тим хлопчикам, тром, які кинули вогонь, і вони прославляли Бога. Думаю, що це теж приклад для того, щоб ми більше зосередились під час недопиту на Бога, на Його хрест, на Його розп'яття, на Його страждання. Видержавши ці страждання, пожертвував ці страждання за Україну і за свою родину, воно дасть більше сили. Бог благословить, тому що любов переможе світ. Оце одне із питань. Друге з питань, яке я хотів би звернути увагу, що є? Чи є гріхом бувати ворога на війні? Я би більше сказав би, не акцент вбивати ворога, а захищати від ворога ближнього, умерти задля ближнього. Нема більшої любові, як віддати життя. Це найдорожче, що є в людині життя. Подарити життя за життя людей. Нема більшої жертви, як віддати любов за свого ближнього. Це один із більших варіантів захисту. Смисл любові – захистити, спасти то, що зробив Христос, віддаючи своє життя за багатьох. Тому хай Бог благословить бути захисником сьогодні віри в Бога, надії, в перемогу і в любов в серці до свого народу. Амінь. Це згідно цього питання, чи є гріхом вбивати ворогів. Ми не нападаємо, ми захищаємося. Далі наше питання, яке дуже важне, також, чому так багато людей не може знайти собі гарну пару для подружжя? Мені трошки, знаєте, питання, якби егоїстичне. Бути людиною для людини, бути ближнім для людини, бути потрібен для людини, яка потребує ближнього. Тому любов знайти собі до ближнього, а не знайти любов у ближньому до себе. Це моя така думка, бо часто Христос каже, ви маєте стати світлом для світу. Так і саме маєте світло для свого майбутнього чоловіка. Що це більше, на що я би звернув би увагу? Розуміти людину, чути людину,
бути людиною для людини, простягнати руку, якщо тобі ця людина близька по серцю, от, то стань для неї тим ближнім. Наведу самий простий приклад. Зустрілося двоє батьків одної пари, чоловіка і жінки. Мама молодої особи, дівчинки, жінки вже, каже: моя дочка вийшла дуже добре замуж. Чоловік носить ранками каву в ліжко. А я собі висипляюся, поп'ю кави, встану. Каже: дуже добра доля моєї дочки. А друга мама той ж самої сім'ї каже: мій чоловік, мій син нещасний, тому що жінка лінива, жінка спить довго, до праці лінива. Каже: нещасний мій син. Говорить та, що має дочку, каже: ми постійно молилися за добру судьбу, за доброго чоловіка. Но мало молимося, щоб бути доброю жінкою для свого чоловіка, добрим чоловіком для своєї жінки, бути внутрі батьком, бути внутрі матір'ю, сестрою для іншого. Бо людина в любові вже щаслива та, яка має любов в собі до іншого, і служить, і ділиться, і милосердя має до іншого. Більше щастя любити, ніж бути любленим. Амінь. Це другий такий варіант. Далі питання йде в нас. Чи є гріхом боятися? Який страх є гріхом? Людина без Бога має страх на все, там, де нема страху. Страх – це втратити присутність Бога. Страх, коли немає віри всередині, надії на Бога. Коли нема присутності внутрі Бога, який всюди є. Якщо Бог всюди є, чого мені боятися? Як каже Давид, чого боятися, коли Бог поправиться? Страх тварини, я його називаю. А є страх Божий в тому, що коли осмислюєш, що ти люблений, що ти одержав це життя від Бога, Він тебе любить, Він хоче, щоб ти був з Ним в небі, Він дуже тебе любить. Так як дитина дуже любить батьків своїх, які цінить і готові для них все віддати, і вона боїться більше образити батька чи матір, боїться відповісти злом на їхню любов. Бо дуже дорогі батьки. Наскільки тобі дорогий Бог? Наскільки дорога Його любов до тебе? І ці дари, які Він тобі дав? І тобі совість, яка внутрі також голос Божий, буде тобі говорити через боль серця, щоб не ображати. Тому хай Бог благословить, щоб ви мали страх, більше гріха мати в собі, яким ображаємо свою душу, Господа і свого ближнього. Це гріх. Бійтеся. Гріх духовний, найперше. А від духовного, зберігши себе від гріха до внутрішнього, зла, що вбиває душу, ви збереглися себе в сім'ї, у відносинах з ближніми і всіма. Це друга відповідь. Дякую за такі ваші уваги і роздуми. Також є ще таке питання: чим небезпечна
Стамбульська конвенція. Я думаю, що це Содом і Гомора. Це психічне нарушення. Це людина, яка не має внутрі твердості, визначеності, свідомості, гідності бути людиною, чи це чоловік, чи жінка. Лукавий все буде робити, щоб прикрити всю ту гидоту гріховну, якою заволодів весь світ. І чим більше будуть люди втрачати Бога, Божу любов, свідомість себе, як душа вічна, яка є цінніша за всі страсті фізіологічні і насолоди цього світу. Вона усвідомить, що тіло дано як інструмент, як сосуд душі. Через зберігання душі у мирі, спокою, в любові, ми зберігаємо і тіло в чистоті, і розум в тверезості, і волю в силі, стриманості і терпеливості. Коли ми переходимо на страсть, похоті, тіла, яке противно духу, яке противне доброті і любові, бо страсть нічого не має з любов'ю. Страсть нічого не має з тверезістю ума і серця. Страсть нічого не має з Богом. Тілесна страсть. Тілесна. Тому сьогодні треба молитися за владу, за їхню тверезість, щоб осмислили, що Україна починається з сім'ї. Твереза сім'я, здорова Україна. Тільки коли батько буде розуміти, що він чоловік, який несе відповідальність за свою жінку, за своїх дітей, мати, вона свідомо, що вона мати, яка йде за своїм мужем. І це в заповіді, заповіді сім'ї. Ніхто не відміняв ні навіть атеїстичний час комунізму. Це теж шанувалося, а тим більше євангельське, де Христос сказав, що двоє становиться одне ціле в Христі Ісусі. Тому хай Бог з'єднає цілісність як душі з Богом і цілісність як душі над тілом, як інструментом служіння Богу і своєму ближньому. Амінь. Дальше питання ваші. І що мені Бог ложить на серце, я буду говорити. Церква не говорить однозначно, куди потрапляють душі ненароджених дітей. Я не ставлю, чому я буду говорити свою думку. Пробачте, якщо щось не то, зразу вас прошу всіх пробачення. Ненароджених дітей, можна сказати, більш абортованих дітей, ці душі не можуть споглядати Бога. Дуже багато прикладів історії святих, які ці питання задавалось їм. Відповідь була в них така, що душі, які є абортовані, то можна молитися, є молитви спеціально за нехрещених. Ти даєш ім'я і молися за цю душу, щоб Бог його охрестив, там прийняв. Я не буду подробніше говорити, я говорю те, що я цікавився тими книгами, де є акафіс за ненароджених дітей, де є за неохрещених. Боже милосердя понад усе. Якщо Бог дав життя, дав душу, то Бог хоче спасти кожну душу.
Якщо вже мається де життя, то вже там є також і голос Божий, і сила Божа, і життя Боже в цій душі. Тому, брате, категорично, що він в аду буде, чи там не спасений, я туди не лізу. На даний час тільки говорю про те, що то, що дитина не народилася на землю, не виконала своєї місії, тому, де кажуть, ця дитина, ну, не має тої радості, повноті. Я веду саме один із таких прикладів, мав кілька таких прикладів і знайомих людей. Може, і ви хтось мали таке, може, навіть зустрічались з такою історією. Я не буду казати, все, що я говорю, не говорю як догма. Не прийміть це, що те має так точно, що той сказав. Ні. Я говорю від себе на даний час це питання ваше. Хочу дати відповідь. Одна з історій, коли я був ще в Покотилівці, служив, я був там 17 з половиною років. От одна історія, жіночка, сама з Тернопільщини, прийшла до мене і розказує таку історію. Що, чи можете повірити, можете не повірити. Я зустрічалася з дівчинкою, яка називала мене мама на полусон, полунесон. Їй було десь приблизно перший раз, як дівчинка восьмилітня. Потім прийшла вона, як 12 років, через кілька років, я знову з нею зустрілися. Вона назвала мене мамою. Таку ж саму історію люди зовсім різних місць, подібно так само. Коли приходила, людина плакала, каже, отче, я не можу зрозуміти, що таке, у мене сон такий, такий, я зустрічала, я відчувала ту дитину, якби моя дитина, я з нею зустрілася, теж сон, знов через сон, бо сон якби на природня зустріч, чи підсвідома. Як це Бог діє, то Богу відніше, але ця історія також мене зачіпала. І коли зібравши ці свідчення тих людей, коли друга людина так розказала, що була хлопчика, ну вона один сон в неї був, що вона йшла з ним за руку. От. Вона після цього багато молиться за абортованих дітей сама. От. Бо в мене якийсь час в церкві, ті, що знають, я проводив багато акафіст, ми читали раз цілу ніч, молилися, акафісти, поклони за абортованих дітей, ті батьків і так далі. Тому я більше позитивний підхід хочу сказати за це. Ну, не той позитивний, який би Господь би хотів би, щоб, бо Господь хотів би, щоб не було абортів. Бо навіть є така ікона, коли Ісус тримає на своїй долоні абортоване дитя, не, яке не виконало своєї місії. Оце одна із таких відповідь. Пробачте, якщо я не міг до кінця вам пояснити, бо сам я теж як людина. Може, не все до кінця можу теж зрозуміти. Далі питання. Чому все, в чому сенс життя? З'єднатися з Богом. Бо Бог є життям нашого життя. Я дорога, правда і життя. Життя – це доброта. Життя – це милосердя. Життя – це любов. Це дух, оживляючий душу. І чим ближче ти приходиш до світла, тим більше ти окутаний світлом. Чим більше ти наповнений добром, тим більше ти внутрі щасливий і щасливий коло тебе. Сенс життя – це наповнитись любов'ю, добротою миру через слово життя Христове, щоб воно стало твоїм мисленням, твоїм станом, і твоїм життям в тобі, через тебе, для інших. Це життя в матеріальному не може бути в світі, бо світ противно духа любові, бо це є страсть. Коли ми наповнені любов'ю, ми тоді освячуємо себе і цей світ, в якому потребує через людину бути красивим світом, світом любові,
світом милосердя і всякого добра. Чим далі відходимо від Бога, тим більше втрачаємо сенс життя, навіть до самогубства. Бо без Бога ні до порога. Тому хотів би звернути увагу ще одне питання. Що робити, коли не можеш заробити на життя? Я думаю, це питання сьогодні, коли йде війна, коли знищуються заводи, коли психологічно людина паралізована тим злом, страху, коли сьогодні ми виживаємо і хочеться вижити сьогодні. І думаю, перше питання – зберегти життя. Спочатку сьогодні акцент для всього нашого народу – це життя фізичне. От, бо все остальне ми відбудуємо. Що робити, коли не можеш заробити на життя? Що би я робив би? Шукав би землю, де посіяв би я картоплю, бурячок, щоб можна потім ділитися з іншим, бо сьогодні це є хліб, який є. І землі сьогодні дуже багато пустує. Але ми відвикли від землі. І тому ми більше голодуємо, бо ми ж шпаківні більше полюбили, як землю. Відірвавшись від землі, ти відірвався вже від життя. Хто полюбив землю, той полюбив життя. Бо земля кормить. Земля підтримує наше тіло. Я говорю про життя тіла. А життя душі – Бог. Бог є батьком нашої душі, який кормить нас духовно. Словом любові, словом милосердя, словом віри, надії. А тіло наше на цій землі є дитина цієї землі. Земля є мати, яка кормить наше тіло і піклується, і все землі, і лікарства є, і є що їсти, але ми не знаємо тієї природи, хоча живемо, але ми не мимо цієї природи. Ми не знаємо, що можна, які ліки споживати, якою лікуватися, яка їда корисна сьогодні. Ми більше повірили сьогодні хімії, швидкому лікуванні тіла, а не природі. Тому я більше закликаю до землі. Чим ближче ми до землі, тим ми більше будемо здоровші, сильніші і крепші. І як нація наша, це нація аграрна. І наша національний прапор наш – це небо і земля. Ми сильні, коли золото нашого народу, земля, буде заселена нашими людьми не в шпаківнях, а на землі. Тоді ми будемо сильні і тілом, і духом, і всім єством. Амінь. Тому я дякую за все. У мене більш таких питань нема. Всі питання я вже висказав. Хай Бог благословить і укріпить, і умножить ваше життя. Амінь.